Їхав-їхав, не доїхав. У столиці колесо маршрутки травмувало скутериста. ДТП трапилося на Броварському шосе. Там, при в'їзді до міста, у мікроавтобуса «Київ-Чернігів» відірвалося заднє ліве колесо. На шаленій швидкості воно перекотилося з третього ряду в перший, збило водія скутера і відлетіло на 40 метрів у поле. З численними травмами потерпілого одразу забрала швидка. Сам же водій автобуса лише здогадується, чому відпало колесо. Каже, вранці був на станції техобслуговування і там погано прикрутили його. Так це чи ні, має з'ясувати слідство.